Окупанти відступили в районі Андріївки на Донеччині. ЗСУ можуть взяти ворога в оточення у Бахмуті, де ведуться важкі бої, заявив речник східного групування військ ЗСУ Сергій Черватий. Він додав, що ворога вже зовсім нема зверхності. Окупанти дуже добре готуються, заміновують позиції. Тому перед штурмовими операціями всі підрозділи проходять потужну підготовку і злагодження. Варто відзначити, Андріївка, як і будь-які населені пункти навколо Бахмута, дозволять завершувати операцію по оточенню міста і витіснити противника або взяти в кільце. Нагадаю, раніше повідомляли, що українські війська мали успіх у районі Старомайорська Донецької області. Йдеться про просування на 500 метрів вздовж лінії фронту. Наразі сили оборони закріплюються на досягнутих рубежах. Постраждала 58-річна жінка. Армія РФ обстріляла Камишани на Херсонщині, повідомила ВОВА. Близько 13 години російські війська вкрили вогнем селище. Снаряди влучили у приватні будинки. Постраждалу доставили до лікарні, у неї численні забої та садна. В обласній прокуратурі також повідомили, що вдень ворог вдарив по селу у Дар'ївській громаді Херсонського району. Загинув 72-річний місцевий житель. У тимчасово окупованому Донецьку лунають вибухи. Місцеві проросійські телеграм-канали повідомляють, що у місті зафіксовані влучання. Пишуть приліт один за одним. У Криму окупанти зупинили рух мортранспорту. Пропагандисти сповіщають, що йдеться про тимчасове припинення руху пасажирського морського транспорту у Севастополі до розпорядження. Нагадаю, раніше повідомляли про вибухи на окупованому півострові. Нібито гучно було у Червоногвардійському районі. Деякі пабліки повідомляють, що буцімто атакували ракетами «Шторм Шедоу». У російському Ростові-на-Дону сьогодні починається чергове судилище над 18 українськими військовополоненими, серед яких дві жінки. Про це повідомляють російські ЗМІ. Усі затримані з батальйону «Айдар». Їх звинуватили у нібито участі та організації терористичної діяльності серед захисників України Ігор Гайоха. Він перебував на службі з 2014 року. На момент повномасштабного вторгнення Гайоха був на позиціях під Волновахою. У березні 2022 року рідним повідомили про загибель бійця. Однак у квітні того ж року з'явилось відео з ними з полону. Серед інших незаконно обвинувачених дві жінки – Марина Міщенко і Лілія Протян. Усіх затриманих росіяни звинувачують за кількома статтями Кримінального кодексу самопроголошено ДНР. Мова йде про так зване насильницьке захоплення влади та зміну конституційного ладу квазіреспубліки, а також участь у діяльності терористичної організації. В Одесі невідомі відкрили стрілянину по авто та втекли. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. Сутички сталися нібито в центрі міста. Анонімні пабліки стверджують, начебто невідомі на чорному BMW X5 обстріляли три автомобіля. У повідомленнях йдеться, що на місці події виявлено 5 гільз з калібром 9 мм. Поліція Одещини у коментарі виданню «Українська правда» повідомила, що у місті вели план перехват «Сирена». Нардеп Юрій Арістов вирішив скласти мандат. Раніше 48-річного народного обранця помітили на Мальдівах. Заступник голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки відпочивав у п'ятизірковому готелі, що розташований на приватному острові. Повідомляє слідство інфо, посилаючись на власні джерела. Працівники курорту підтвердили, що Арістов справді був їхнім гостем, але вже виселився. Варто відзначити, вартість проживання на двох за одну ніч у цьому мальдівському готелі варіюється від 100 до 323 тисяч гривень. Сам Арістов на дзвінки журналістів не відповідає. А прес-секретарка не змогла відповісти на запитання про те, де ж зараз перебуває її керівник – в Україні чи ще на островах. На яких засадах 48-річний депутат перетнув український кордон та чи робочою була його поїздка – невідомо. Служба безпеки України повідомила про підозру в державній зраді екс-нардепу Євгену Мураєву. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Про це інформують у прес-службі відомства. Мураєва звинувачують у причетності до підривної діяльності проти України. За даними слідства, він використовував підконтрольний телеканал «Наш» для масового поширення кремлівських наративів в українському інфопросторі. За допомогою свого медіаресурсу він маніпулював суспільною думкою в інтересах країни-агресора, пише СБУ. Наразі зрадник ховається від правосуддя за кордоном. У вересні 2022 року журналісти ОП з'ясували, що Мураєв із сім'єю живе у Відні і іноді буває у Братиславі у справах. Макрофінансова допомога Україні. Єврокомісія направила черговий транш на 1,5 мільярда євро. Загалом Київ отримав у 2023 році 18 мільярдів, повідомила президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Крім того, вона засудила російські удари по українській інфраструктурі, зберігання та експорту зерна. Поки Росія продовжує свою безжальну війну, ми продовжимо підтримувати Україну, написала вона.